Факультет дошкільної і технологічної освіти. На факультеті дошкільної і технологічної освіти забезпечується підготовка за спеціальностями дошкільна освіта, спеціальна освіта, професійна освіта та трудове навчання та технології. Навчання за спеціальністю дошкільна освіта з додатковими спеціальностями психологія, хореографія забезпечується на високому професійному рівні. Студенти беруть участь у роботах проблемних гуртків, конференціях, олімпіадах із дошкільної педагогіки, де посідають призові місця. Удосконалене навчально-методичне забезпечення, обладнані аудиторії, спеціалізовані кабінети, налагоджена співпраця з найкращими дошкільними закладами міста забезпечують якісну підготовку майбутніх фахівців. По завершенню навчання випускники працюють організаторами дошкільної освіти, вихователями дошкільних закладів, практичними психологами, хореографами, викладачами дошкільної педагогіки і психології. Підготовка за спеціальністю трудове навчання та технології здійснюється за профілями: автосправа, конструювання та дизайн меблів, конструювання та моделювання одягу, кулінарія та сервіс у ресторанному бізнесі та додатковою спеціалізацією інформатика. Досвідчений професорсько-викладацький склад, оснащені лабораторії, майстерні, автокомплекс і навчальні кабінети є запорукою якісної підготовки висококваліфікованих вчителів трудового навчання, креслення, технологій, інформатики, а також викладачів профільного навчання та загальнотехнічних дисциплін.